В Українському домі «Перемога» діє традиційна новорічна різдвяна виставка дідухів. В експозиції близько 50 виробів із соломи, сіна, а також композиції із гілок ялинки. Головний експонат виставки «Дідух» – символ багатства і достатку. Це різдвяний снопик з колосків необмолоченого жита чи пшениці, прикрашений стрічками та гілками ялиці. Колись дідуха встановлювали на покуті кожній оселі. Люди вважають його символом врожаю та добробуту. Експонати виставки поділені за темами. Українське село зустрічає Різдво, молюсь за тебе, Україно, новорічні композиції, присвячені зображенню довкілля. Діти відтворили власне бачення символу зимових свят. Представлені на виставці різдвяні шопки, створені учнями, мистецькими шкільними гуртками, майстрами народної творчості Тернопільщини. Дуже велике задоволення нам приносить виготовляти дідухи різної форми. Ми виготовляємо їх від висоти 2 метрів до висоти 50 сантиметрів маленькі, які може кожен собі поставити вдома. Ми виготовляємо із зерен пшениці, жита, вівса, ячменю, які вирощуємо на своїх еколого-натуралістичному центрі на своїх ділянках дослідних. Ми їх жнемо, збираємо, заготовляємо в літі, коли ще вони не набули такої великої стиглості, щоб не осипалися. Дідух в нас обов'язково складається з 4 частин. Це є 4 пори року – весна, літо, зима, осінь. Дідухи ми виготовляємо як з різних зернових культур – жита, пшениці, вівса, ячменю, так можемо виготовляти і з однієї якоїсь культури. Різдвяний павук – це також є атрибут нашого свята. І в нас проходить такий конкурс щорічно в грудні місяці замість ялинки зимовий букет. І однією з номінацій в нас є різдвяний павук та дідух. Дуже красиві і оригінальні павуки представляє в нас Козівський дитячий парк «Лісова пісня», які тут і на цій виставці представлені. Вони завжди займають призові місця, тому що вони працюють давно над виготовленням таких виробів, як різдвяний павук. Ми знаємо, що Ісус був в печері, і павук заснував вхід до печери, і на повагу до того свята ми виготовляємо такі різдвяні павуки. Ще однією родзинкою нашої виставки є такі дідухи у вигляді символів нашої держави, у вигляді тризуба. Тут на виставці представлені 2 таких дідухи у вигляді тризуба. Цією виставкою організатори хотіли нагадати людям, які чудові українські традиції, що їх не можна забувати. Такі дідухи, павуки та різні екологічні композиції треба створювати і популяризувати, бо немає нічого кращого, ніж народне надбання.